Галицькі леви сьогодні будуть грати другий матч поспіль, і, безумовно, не дуже просто буде новоєврейській команді протистояти чинному чемпіону країни. Але побачимо, попереду у нас непередбачувані три періоди цієї гри. Ну і, власне, давайте знайомитися з командами. Давайте розпочнемо, напевно, що ось з цього пана, який сьогодні у нас головний арбітр Олексій Глуховський. Допомагають йому два лайнсмени Андрій Кузьминський та Артем Корепанов. Голкіпери також на ваших екранах. Розпочнемо ми з команди гостей. І їхня стартова п'ятірка виглядає наступним чином. У воротах 20-й номер Антон Дораш. Пара захисників Всеволод Толстушко, четвертий, 19-й номер Олег Середа та трійка нападників першої ланки, 11-й капітан команди Ілля Генералов. Роман Кізло грає під 12-м номером та Микита Муртищев, 13-й. Розпочалася в нас гра і бачимо ми одразу, як господарі увійшли у зону суперника і намагаються тут побудувати свою першу атаку, поки що без китків по воротах. І є в нас час ознайомитися зі стартовою п'ятіркою донеччан. У воротах сьогодні, як ми вже казали, Богдан Дярченко, номер 30-й. Пара захисників першої ланки, 57-й номер Пилип Матвієнко, 29-й Олександр Олександров під 29-м номером, так як я вже казав. І трійка нападників, 3-й Владислав Луговий, 13-й Ілля Коренчук та 17-й номер Сергій Кузьмик. Що ж, є в нас вже перша зупинка у цій грі. Бачимо ми, що перша ланка поїхала на зміну. Олександр Порупа на ваших екранах щойно був крупним планом. Вкидання у середній зоні. І знов донеччани шайбу виграють. Починають комбінувати у середній зоні, але поки що не так то й просто це робити. Ось така боротьба біля борту ми бачимо. Доволі непогано виглядає команда з Новояворівська на перших хвилинах, на перших секундах. Ось зараз кидок по воротах. Що тут? Тут у нас декілька гравців одразу опинилися на льоду. Судді вчасно встигли до цього епізоду без бійок, без зайвих нервів у нас на початку цієї зустрічі. Ну, відзначаємо ми першу спробу донецької команди. Ну і тут Олександр Костюков намагався падіння вже переправити шайбу у ворота суперника, але там гра вже була зупинена. І в нас чергове вкидання. Чергове вкидання виграє команда Сергія Вітера. І Донбас продовжує комбінувати у зоні суперника. Зараз на синій лінії вдається розгорнути цю атаку. Доволі непогано. Накидання на п'ятак. Віталій Лялька із шайбою. Віддає на Костюкова. Костюков на синю лінію. Ну і тут гостям вдається перехопити ігровий знаряд, вдається нейтралізувати цю атаку. Ну що ж, що нас очікує у сьогоднішньому протистоянні? Дійсно, зустрічаються між собою дві команди, які займають майже полярні різні місця у турнірній таблиці. Зараз бачимо, ми дуже непогану атаку вдалося провести донеччанам, але там Віталій Лялька не встиг переграти голкіпера, не встиг завести шайбу вже в порожні ворота. Повернувся у свій кут Антон Дораш. Ну, а зараз відповідь гостей. Так от, що ми маємо перед цією грою, яка вже в нас стартувала? Безумовно, лідер поточного сезону донецький Донбас, команда, яка йде на першій сходинці у турнірній таблиці і наразі ще жодного разу не втрачала очки. 30 перемог від початку регулярного сезону, і це національний рекорд чемпіонатів України. Сьогодні є ще одна можливість поновити своє ж досягнення, і з кожним поєдинком цей рекорд з переможним поєдинком буде зростати і зростати, але для цього треба перемагати. Сьогодні проти перемоги Донбаса буде, безумовно, команда Михайла Чеканцева. Ну, а що стосується саме новояворівських хокеїстів, то виглядає ця команда непогано, тому що початок сезону був більш
важким, ніж команда виглядає зараз. Є вже перемоги над командами, які також вважаються фаворитами української хокейної ліги. Була перемога над Кременчуком, над Динамо також. Була перемога у галицьких Левів, але продовжує ця команда займати п'яту сходинку у турнірній таблиці, тобто передостанню. Ну і, безумовно, ось такі поєдинки проти Донбасу – це зайва можливість перевірити свої сили. Вже невдовзі, незадовго на нас очікує стадія плей-офф. Зараз вже 33-й тур, але там декілька турів були перенесені, тому максимальна кількість поєдинків зараз, ось, наприклад, Донбас провів 30. На одну гру менше у галицьких Левів – 29. Тобто ще 10 поєдинків у середньому, і ми з вами вже будемо спостерігати за вирішальною стадією чемпіонату України, за стадією плей-офф. Ну і ось такі поєдинки для галицьких Левів – це, безумовно, лакмусовий папірець, коли можна перевірити себе, подивитися, над чим працювати і на що можна буде розраховувати вже у стадії плей-офф. Бачимо ми кидок по воротах Богдана Дьяченка. Голкіпер доволі впевнено зловив шайбу у свою пастку. І вкидання у зоні донечан. Четверта хвилина зустрічі. Олексій Ворона увійшов у зону суперника. Шайбу одразу ж в нього відібрали Леви. Але зараз Ворона активно зіграв у середній зоні перехоплення, і його трійка намагається зараз закріпитися у зоні суперника. Бачимо, ми свищив Ворона та Мазур. Юрій Шпак там чатує на синій лінії, але шайба до нього не доходить. І зараз вже Шпак в активній стадії, фазі відбору, і перехоплює шайбу. Ось така спроба у виконанні Левів закинути ігровий снаряд у зону суперника, але зависоко шайба залишає межі майданчика, і побачимо зараз вкидання у середній зоні. Сергій Кузьмик на точці програв свою мікродуель, але його команда зрештою таки опиняється із шайбою і починає свою атаку від власних воріт. Непогана можливість кинути по воротах. Не дуже, можливо, потужно вдалося тут Олександру Олександрову це зробити, але відзначаємо, що кидок таки у площу воріт. Ну і це сейф від Антона Дороша. Ще раз на повторі. Висловлюючись хокейним жаргоном, це, як то кажуть, прямо в пузо голкіперу. Ще одна спроба. Цього разу ключкою вдається сейванути в цьому епізоді Дорошу, але продовжується атака донечан. Кидок від синьої лінії, черговий, знов Дорош на місці. Пилип Матвієнко там загрожував воротам. Ну і Луговий активний сьогодні. Віддає за ворота Куренчук. Намагаються донечани знайти ось цей шлях правильний до воріт команди суперника. Поки що не вдається на 100% таку гольову атаку провести. Ну і зараз вже в атаці команда суперника. Бачимо ми, що галицьким Левам безумовно комбінувати у гостях на льодовій арені Альтаїр важче, ніж господарям. Але не відсіджуються вони у захисті. Зараз є можливість провести зміну, є невеличка пауза. І нові поєднання хокеїстів продовжують нашу гру. Лялька, Віталій Лялька кидає після сольного рейду до воріт суперника. Ну і знову ж таки Антон Дорош на місці.
Лялька сьогодні, бачимо, ми грає у поєднанні з Олександром Костюковим та Микитою Коваленко. Друга трійка нападу. Ну і, безумовно, пам'ятаємо ми, що саме ще один кидок зараз. Дуже небезпечно продовжується атака донечан. Пам'ятаємо ми, що саме Віталій Лялька став автором, мабуть, найкращої шайби цього сезону. І саме на цій льодовій арені і протистояння з Галицькими Левами. Який небезпечний епізод. Тут усією командою зараз захищається команда з Новояворівська. Ну а Донбас зрощує темпи своїх атак. Знов Віталій Лялька. У відмінній формі знаходиться цей форвард донецької команди. Дійсно, дев'ятка донечан в останніх поєдинках своєї команди виглядає просто неймовірно. Шалені шайби закидає. Техніку демонструє, коли вдається переграти одного, двох та іноді навіть більшу кількість суперників на якомусь клаптику майданчика. Зараз кидок, ще один блокується. Ця спроба, бачимо ми, що боляче після блокування Валентинові Сірченку, але врятував він зараз просто свої ворота, не дозволивши вступити у гру Антону Дорошу. Ну що ж, повертаємося ми з вами до Дружківки. Це прямий ефір телеканалу «Ікспорт», льодова арена «Альтаїр», і ми з вами дивимось поєдинок 33-го туру Української хокейної ліги між Донбасом та Галицькими Левами. Поспілкувалися головні тренери із своїми хокеїстами під час цієї невеличкої паузи. І зараз у нас гра вже оновилася. Безумовно, на перших хвилинах була невеличка перевага донецької команди, яка більшу частину гри тримається у зоні суперника. Але поки що ми відзначаємо, що непогано грає Антон Дорош та захисники команди Галицьких Левів. Дуже самовіддано кидаються під шайбу і не дозволяють поки що відкрити рахунок в цьому поєдинку. Ну, а в атаці Леви також намагаються щось зробити, але поки що дійсно не дуже гостро це в них виходить. Але час ще є. Ось така помилка на зміні зараз. І ледь Донбас не покарав свого суперника. Продовжується ця атака. Кидок з незручної. Шайба тут що? Вона влучає, вона у сітку воріт, але з зовнішньої сторони продовжується ця атака. Савченко з гострого кута не влучає в площу воріт. Микита Новіков там на іншому. З іншої сторони майданчику шайбу прийняв. Ну і зараз продовжується атака. Вже знов Савченко із шайбою. Новіков на синю лінію. Кидок потужний, але не влучний. Олександр Влад приклався по шайбі. Вже дуже довго ми бачимо, що тримається Донбас у зоні суперника, але без взяття воріт. І зрештою ледь-ледь вдалося перехопити ініціативу зараз на декілька секунд Левам. Вийшли вони до середньої зони і одразу шайбу втратили. Гучна підтримка із барабанами, як завжди, на Альтаїрі. Чуємо ми її прекрасно. Ну а зараз Леви намагаються провести свою атаку. Вхід в зону є. Це один із лідерів команди Всеволод Толстушко. Перетнув синю лінію, віддав вперед Генералов. Віддає на Мортищева. Вже боротьба на синій лінії. Ну і тут Шпак першим встигає до цього епізоду. Робить перехоплення і вже в атаці донечани. Дуже небезпечно. Зараз кидок по воротах не влучає. Не влучає. Це знову в нас Влад був на небезпечній позиції для китка. Нема сьогодні
77-го номера, ще одного захисника. Дмитро Ігнатенко сьогодні відпочиває, тому що знаємо, що дійсно буває доволі часто ротація в команді Сергія Вітера. Але якщо б сьогодні з'явився, то можливо під час виконання гімнів державного, точніше гімну України, ви б побачили, що оновилася зачіска з Дмитра. І хто слідкує за соціальними мережами наших хокеїстів, то майже не залишилося волосся у Дмитра Ігнатенка. Сподіваюся я, що не через це він сьогодні гру пропускає. Зараз небезпечний епізод біля воріт Богдана Дяченка. Він як білка в колесі зараз крутився і не дозволив супернику себе переграти. Продовжується атака Леві. Тут силовий прийом біля борту, але зберігають хокеїсти у світлій формі ігровий знаряд у своєму володінні. Ось лише зараз перехоплення, але відзначаємо ми дійсно по-справжньому перший небезпечний епізод біля воріт Донбаса. Ну і зараз контрвідповідь. Луговий віддає праворуч, і шайбу втрачає донецька команда. Капітан команди Віктор Захаров також сьогодні відпочиває. Відпочиває, здається, що другу гру поспіль. В останній ми його бачили у протистоянні із Кременчуком на оновленій льодовій арені «Айсберг» у Кременчуці, власне. В тому поєдинку 45-й номер грав сьогодні. Відпочиває. Ну, а капітан, як ми вже казали на початку зустрічі, сьогодні 70-й номер Андрій Григорій, захисник. Накидання на п'ятак. Тут Богдан Дяченко спокійно цю задумку суперника прочитав. Передачу перехопив, але доволі настирно виглядають зараз леви у зоні Донбаса. Кузьмик, його перехоплення, вже луговий із шайбою, віддає він на Каранчука. І тут перехоплення також доволі непогане виконання левів, якщо б не вдалося в цьому епізоді шайбу перехопити. Після цього пасу, то Каранчук міг би вибігти віч-навіч із Антоном Дорошем, але цього не сталося. Шість разів вже грали між собою Галицький Леви та Донецький Донбас. Шість перемог, відповідно, має в своєму активі команда Сергія Вітера. Загальна різниця закинутих та пропущених шайб 45 проти 9. Тобто розуміємо ми, що дійсно не просто так на папері сьогодні донецька команда є фаворитом цієї зустрічі. Ну і напевно, що найбільш напружений поєдинок був не так давно. Зараз після цієї атаки, продовжу свою думку, не вдається тут ляльці в останню мить кинути по воротах. 27 листопада була зафіксована найменша різниця у рахунку у протистоянні цих команд 3-5 у Новояворівську. Галицькі Леви поступилися Донбасу. Ну а так, зазвичай команда Сергія Вітера доволі впевнено виглядає у протистоянні з новачком нашого чемпіонату. І остання зустріч була не так давно. Тут, як я вже казав, на льодовій арені «Альтаїр» 16 січня із рахунком 9-1 здолали свого суперника донеччани. Зупиняється зараз гра. Чуємо ми свисток арбітра. Ну і це перше вилучення. Перше вилучення. Бачимо ми красномовний рух від Олексія Глуховського. Повертаємося ми на Альтаїр. Продовжується в нас перший період поєдинку 33-го туру української хокейної ліги між Донбасом та Галицькими Левами. Ну і зараз бачимо ми, що обопільне вилучення
в нашому поєдинку. Богдан Арабов та Олександр Фірсов по 2 хвилини отримали. І зараз ми з вами спостерігаємо за продовженням цієї гри у форматі 4-4. Комбінує зараз донецька команда у зоні суперника. І Олексій Ворона опиняється на льоду без порушення правил, на думку суддів. І є можливість провести свою атаку вже команді Михайла Чеканцева. Ось такий кидок середньої дистанції, кидок у площину воріт. Але Богдан Дьяченко на місці, і зараз вже ігровий знаряд опиняється в його пастці. Цікаво, що зараз обидва гравці, які вилучені, саме вони відзначалися у попередньому протистоянні цих двох команд на льодовій арені «Альтаїр». Фірсов закинув одну з шайб Донбасу з рахунком 9-1. Донецька команда перемогла. Ну і єдина шайба на рахунку Богдана Арабова у складі галицьких левів. Що цікаво, в тому поєдинку також розпочинав грати у воротах своєї команди Богдан Дьяченко, 30-й номер. Зараз бачимо ми його на наших екранах. Ну і на третій період з'явився у воротах дублер Дьяченка Максим Дуве. І саме він пропустив ту єдину шайбу від Арабова. Таким чином донецька команда не зіграла, не провела сухий поєдинок, а в історії протистояння цих двох клубів лише одного разу був зафіксований сухий результат з рахунком 11-0. Це найбільша перемога Донбасу над галицькими левами. Цей поєдинок відбувся 14 листопада минулого року. Що ж, на повторі бачимо ми сольний прохід Коренчука. Ілля на непоганій швидкості увійшов у зону суперника, кинув, але переграти Антона Дороша не вдалося. Що стосується галицьких левів, то в останньому протистоянні з Донбасом тут розпочинав гру Владислав В'язував у воротах. І пам'ятаємо ми, що відзначився цей голкіпер просто неймовірним сейвом в тому матчі. Також можна переглянути той епізод на порталі Xport.ua. І дійсно там епізод, який заслуговує на увагу, як і шайба, яка була закинута ось цим гравцем Віталієм Лялькою. Зараз його потужний кидок майже від синьої лінії. Ну і цього разу знов сейф від Антона Дороша. Його партнер Владислав В'язував у попередній зустрічі цих суперників вже знаходився лежачи на льоду, і встиг він майже виконати свою ключку і таким чином перервав кидок у власні вже порожні ворота. Дійсно, неймовірний сейф від 77-го номера галицьких левів, але сьогодні ми бачимо, що Антон Дорош розпочинає доволі непогано. Щонайменше у першій 20 хвилинці він не пропускає. Поки що ще 2 хвилини грати із невеличким. Ну і зараз є можливість відзначитися в левів, їхня атака. Не вдається поки що вийти на зручну позицію для того, щоб, власне, кинути по воротах. І Донбас впевнено відзахищався, шайбу перехопив. І зараз у середній зоні не вдалося побудувати власну атаку. Знов із шайбою гості. Даніла Олексійчук увійшов у зону суперника. Ну і тут Фірсов разом із Григорієвим
цю атаку нейтралізували. Денискін. Його прохід по лівому борту. І шайба знов втрачена. Тут Ілля Генералов, капітан своєї команди, відпрацював. Також в наш кадр потрапив екс-капітан Галицьких Левів Всеволод Толстушко. Ну і зараз вже розпочинається в нас остання хвилина цього періоду. Дорош ледь не помилився зараз. Разом із захисником не встигли розібратися в цьому епізоді голкіпер і гравець польовий. Ну, пощастило, що цей, так би мовити, фейл не став результативним. Ну і навіть побачили ми невеличку таку контратаку в виконанні Левів. Ось такий пас був на п'ятак, але ця передача явно не вийшла. Проте побачимо ми вкидання у зоні Донбасу на останніх секундах першого періоду. Валентин Сірченко буде боротися із Сергієм Кузьміком за цю шайбу. Кузьмик шайбу виграє. Луговий там трохи помилився під час прийому цього пасу, цієї передачі. Ну, зараз намагався наздогнати ігровий знаряд вже у зоні суперника, але схоже, що судді в нас прокидання зафіксували. Нервує. Бачимо ми неозброєним оком, що дійсно нервує головний тренер Галицьких Левів. Ну і більш-менш спокійним виглядає головний тренер Донбасу Сергій Вітер. Михайло Чеканцев ще вчора давав післяматчевий коментар після того, як його команда програла харківському «Динамо». І незадоволеним, безумовно, був головний тренер діями своїх підопічних. Ну і напевно, що про те, як грали в нас Донбас та Галицькі Леви у минулому турі, згадаємо ми вже під час другого періоду. Ну а перший в нас закінчився із нічийним рахунком. Власне, рахунок в нас не відкрито 0-0. З'являються у нас хокеїсти на льоду, виходячи із власних роздягалень. Цікаво, яка бесіда була під час перерви. Ну, зрозуміло, що Сергій Вітер мотивував своїх хокеїстів реалізовувати свої епізоди, яких дійсно було дуже багато під час перших 20 хвилин. Ось зараз ми бачимо головного тренера Донбасу на власних екранах. Ну, а що стосується команди Галицьких Левів, то дійсно дуже непогано відіграла команда Михайла Чеканцева перші 20 хвилин. Ну, і зараз, напевно, що треба було налаштувати своїх хокеїстів цьому тренеру так, аби щонайменше повторили вони свою гру, самовідданість ту, яку ми бачили, коли хокеїсти дійсно кидалися під шайби, під небезпечні та потужні китки донечан. І, можливо, саме завдяки цьому вдалося не пропустити під час першої 20 хвилинки. Зосередженими також виглядають ось ці прекрасні молоді вболівальниці. Ну і все у нас готується до початку другого періоду. Судді на ваших екранах. Нагадаю я вам, що сьогодні гру обслуговує Олексій Глуховський та два лайнсмени. Ось зараз на ваших екранах Андрій Кузьминський та Артем Корепанов. Щодо суддівського питання, то під час першого періоду лише два вилучення в нас були, але жодної більшості, жодної меншості, тому що обопільне вилучення у пасиві Олександра Фірсова та Богдана Арабова.
Ну і таким чином у нас взагалі майже рівна гра, що стосується ось таких статистичних даних. Хоча, безумовно, за китками Донбас перевершив свого опонента. Це на ваших екранах головний арбітр і капітан Галицьких Левів. Капітан, який з нами поспілкувався, Ілля Генералов, після першого періоду наголошував на тому, що сил має вистачити Левам на те, щоб протистояти достойно Донецькому Донбасу. Нагадаю я, що дві поспіль гри проводить ця команда і щойно-щойно повернулася з Харкова, де поступилася із рахунком 3-5 місцевому Динамо. Очікуємо питання було від кореспондента на льодовій арені Альтаїр. Мовляв, два поєдинки поспіль, два дні поспіль ви граєте, чи вистачить вам сил. Ну і дійсно запевнив Ілля Генералов, що сили – це не проблема. Найголовніше – це, напевно, що в моральному сенсі витримати ось цей натиск Донбаса, витримати тиск трибуни, які просто не вчухають на Альтаїрі сьогодні. Ну і таке резюме було від Іллі Генералова, мовляв, ще 40 хвилин гри попереду і дуже багато чого може змінитися за цей час. Щонайменше, зараз ми бачимо кидок з острого кута по воротах Донбаса. Вдається нейтралізувати цю атаку голкіперу донечан і боротьба біля борту. Зараз ми за нею спостерігаємо. Леви в атаці, закріпилися вони у зоні суперника. Михайло Чеканцев-молодший там із шайбою. Є можливість кинути з гострого кута і знов страж воріт донецької команди Богдан Дяченко на місці. Ще раз на повторі цей кидок. І іноді таке трапляється, що поміж щитків голкіпер пропускає, але не в цьому випадку. Даніл Алексейчук зараз готується посперечатися з Микитою Коваленком на точці для вкидання. Леви виграють це вкидання, але одразу шайбу втрачають. І швидка атака Донбасу зараз. Також бачимо помилка і таким чином на зустрічних курсах. Команди зараз атакують та помиляються почергово. Ну, згадали ми про попередню гру Галицьких Левів, яка була вчора у Харкові. Також слід згадати, безумовно, про останню гру Донецького Донбасу. Три дні тому вона відбулася, таким чином більш свіжою повинна бути команда Сергія Вітера сьогодні. А грали донечани із хокейним клубом «Вовки» у Білій Церкві і здолали головного, напевно, що аутсайдера української хокейної ліги з дуже і дуже неприємним для боровської команди рахунком 15-2. Такий результат цього протистояння. І мали 3 доби на перепочинок. Сьогодні грають з командою, яка лише на одну сходинку вище за броварських вовків знаходиться. Але бачимо ми, яка різниця між вовками і галицькими левами, що стосується поточного, бодай, результату на сьогодні, на цю мить. Зараз у нас 0-0. Є, звичайно, перевага, ігрова ініціатива є донецької команди, але найголовніше – це те, що ми з вами бачимо на табло. А на табло у нас поки що нулі. Ух, який серйозний епізод, що натрапився біля борту, отримав доволі такий неприємний силовий прийом Андрій Денискін. Опинився на 5-й точці. Один з, напевно, що найкращих
нападників новеньких Донбасу. І зараз він розлючений і закидає. Закидає, відкриває рахунок у цьому протистоянні. Ось так. Отримав силовий прийом і одразу ж у наступній атаці наказав свого суперника. Увійшов в зону, прибрав під зручну. Зараз ось ми бачимо цю атаку на повторі. Кинув у дальній кут і тут безсилим виявився Антон Дорош. 1-0. Донбас попереду. І після того, як в нас рахунок відкривається, сподіваємося, що зараз ми побачимо з вами більш результативну гру. Ще раз і ще раз це взяття воріт у виконанні 11-го номера донецької команди. І, як я казав, цей хокеїст приєднався до донецької команди одним з останніх. Продовжується наш поєдинок. Намагається тут Донбас зіграти активно у пресингу. У чужій зоні відбирають шайбу ланка ворони Свищева та Мазура. Але судді фіксують, що не за правилами вони увійшли в зону суперника. І зараз ми з вами повинні побачити вкидання у середній зоні. Мазур зачепився за шайбу. Віддає на партнера. І зараз вже Шпак розпочинає атаку донецького Донбасу від власних воріт. Неодноразово ми під час цього сезону бачили, коли донецька команда довгий час не може відкрити рахунок, а потім щойно закидає першу шайбу. І одразу бачимо ми декілька поспіль голів. Ну от сьогодні, здається, що не вдається цього зробити. Натомість зараз ми щойно побачили дуже небезпечну атаку галицьких левів. І там не дуже впевнено відіграв Богдан Дьяченко, відпустивши шайбу перед собою. Пощастило донеччанам, що там на добивання жодного з хокеїстів галицьких левів не опинилося. Ну і дивно, що ось зараз такий вид головного тренера донецької команди Сергія Вітера, що він здається більш незадоволеним, аніж коли рахунок був навіть 0-0. Ну, зрозуміло, чому. Бачимо, що так, вилучення у складі донеччан. Владислав Луговий 2 хвилини отримав, але ж все ж таки щойно твоя команда рахунок відкрила. Здається, що все непогано складається для донеччан в цьому протистоянні на цю мить, щонайменше на початку другого періоду. Хоча зараз, безумовно, 2 хвилини дуже важкі для команди в червоно-білих светрах. Сергій Кузьмик заважає галицьким левам зараз розпочинати атаку. Доволі активно цей нападник зараз намагається відібрати шайбу, але все ж таки бачимо, що Всеволод Толстушко шайбу, так би мовити, затащив у зону суперника, але одразу ж леви її втратили. Валентин Сірченко. 5-4 продовжують атакувати леви. Спроба кинути по воротах, і Дяченко тут знов не дуже впевнено, але з другої, з третьої спроби накриває шайбу своєю пасткою. Сирченко тут трохи поштовхався із суперниками, але без зайвих грубощів. І зараз у нас гра продовжиться вже після вкидання у зоні Донбаса. Шпак по борту потужно викидає шайбу у зону гостей. Дорош тут розібрався доволі впевнено, витримав паузу і віддав шайбу своїм захисникам.
була непогана можливість тут трохи раніше віддати на партнера, але якось розгубилася команда Михайла Чеканцева зараз у середній зоні. І непогану можливість для проведення атаки втратила. Ще одна спроба. Богдан Арабов йде вперед. Гравець, який відзначався у попередньому поєдинку цих суперників тут на Альтаїрі. Ну і зараз бачимо, що з'явився п'ятий польовий гравець донецької команди. Одразу Олговий вимагав передачу, але не вдалося зловити суперника під час такої атаки. Що ж, телеканал «Експорт» продовжує свій прямий ефір з Дружківки. Поєдинок 33-го туру української хокейної ліги між хокейним клубом «Донбас» та галицькими «Левами» з міста Новояворівськ. І поки що в нас рахунок 1-0 на користь команди господарів, але бачимо ми одразу після повернення у гру загрожують воротам суперника «Леви». Кидок доволі потужний з середньої дистанції. Ось бачимо ми на повторі цей епізод. Ну і Богдан Дяченко тут доволі пильно зіграв на останньому рубежі, не дозволивши супернику відзначитися. Іван Савченко для своєї команди шайбу виграв на вкиданні. Але тут в пресингу «Леви» доволі непогано відіграли і шайбу перехоплюють. Чергова зупинка у грі. Бачимо ми, що підійняв руку Олексій Глуховський. Ну і незадоволеним залишає межі майданчика капітан сьогоднішньої донецької команди Андрій Григорів. Захисник, який сьогодні грає у третій ланці. І чергова більшість для галицьких левів. Сьогодні вже одного разу вони пограли у форматі 5-4. Не вдалося їм реалізувати цей епізод. Зараз ще одна можливість є. Денискін тут в боротьбі. Можливо, вирішив ще раз помститися Валентинові Сірченку. Силова боротьба біля борту, але вже в нас гра переходить до зони донецької команди. Тут що? Тут у нас хокеїсти знов у білій формі шайбу втрачають. І в меншості навіть ледь не вдається зараз провести атаку донечанам. Так і вдається це зробити зараз. 4-5 у зоні галицьких левів. Вирішили не тримати ігровий знаряд донечани, повернулися ближче до своїх воріт і просто вбивають більшість суперника, тягнучи таким чином час. Знов леви намагаються увійти в зону. Є можливість віддати на синю лінію. Власними силами вирішили в цьому епізоді кинути по воротах. Це в нас був Михайло Чеканцев, молодший, син головного тренера. Ну і, можливо, трохи помилився в цьому епізоді, хоча як справжній нападник, коли бачиш ворота, то можливо, що дійсно справжні нападники, вони одразу ж кидають, а не думають про передачі на партнерів. Повертається Андрій Григорів на лід. 5-5 продовжується ця гра і чергова невикористана більшість для галицьких левів. Друга у цьому матчі. І нагадаю я вам, що ще два вилучення було під час першого періоду, але там ця ситуація була обопільною, тому більшості та меншості не було. Ну а зараз Донбас вже в рівних складах зрощує темпи атаки біля воріт суперників. Кузьмик віддає на
Лугового. Луговий пропускає, і там на іншому борті вже боротьба у нас точиться. Черговий вхід в зону. Є можливість зараз кинути. Ні. Пас, який кидок у ближній кут від Лугового. Дуже непогано виглядає ця трійка, але зрештою шайбу втрачає. І вже інший 17-й номер. Владислав Брага зараз опинився на зручній для китка у суперника позиції. Одразу ж кинув, ми бачимо, і тут вже впевнено виглядає Богдан Дяченко. Шайба опиняється в його пастці, і зараз ми побачимо вкидання у зоні донецької команди. Муртишів виграє шайбу для своєї команди. Кидок зависоко, як на мене. Ні, продовжується гра, ще один кидок. Здається, що навіть Дяченко там через скупчення гравців на п'ятаку не бачив цього епізоду, але пощастило, що шайба не була спрямована у площу воріт. Вже Донбас в атаці, Коваленко за ворота на ляльку. Лялька просто чарівник останнім часом, цей 9-й номер донецької команди. Очікуємо ми постійно від нього якихось сюрпризів. Ну, зараз ця атака не стала результативною і гострою для донецької команди. І черговий раз у нас гра зупиняється. Зосереджений Богдан Дяченко. Ну і бачимо ми більш зацікавлений вираз обличчя зараз у головного тренера Галицьких Левів Михайло Чеканцев. Напевно, що поки що може бути задоволений якістю гри своїх хокеїстів, хоча, звичайно, рахунок не на користь його команди. Після останнього поєдинку, коли програли Леви Динамо, цей головний тренер наголошував на тому, що дійсно команда провалила лише перший період, в якому, власне, Динамо і здобуло ту необхідну різницю. Ну, а потім була рівна гра, і навіть десь, за думкою цього тренера, перевага була на боці його команди. І неприємно, що не скористалися до кінця цією перевагою Галицькі Леви. І не заслуговували на такий загальний підсумок. Зараз вилучення у складі Галицьких Левів. І це перша більшість для донецької команди. Олександр Порупа в нас залишив ігровий майданчик на найближчі 2 хвилини. Кидок від синьої лінії. Є можливість добити шайбу. Тут що, Кузьмик? Застрягає вона десь між захисником та голкіпером. І зрештою тут Дорош її накриває своєю пасткою. Антон Дорош, який десь, можливо, для когось і не дуже очікувано з'явився сьогодні з перших хвилин у воротах новояворівської команди, але виглядає дуже і дуже непогано. Звичайно, не хотілося б наврочити, але на цю мить ми цей факт констатуємо. Більшість донецької команди продовжується. Ілля Коренчук з шайбою віддає на Кузьмика. Кузьмик кидає добивання. Що тут? І тут зупиняється в нас гра. Взяття воріт не було. І тут порушення правил з боку донецької команди. У зоні голкіпера знаходився там хтось з гравців команди господарів. І тому дограти цей епізод не дозволили вже судді. Ще раз бачимо на повторі. Ну і дійсно тут
Пилип Матвієнко, захисник, опинився на п'ятаку. Ну, а зараз шайба опиняється за межами майданчика. І що, навмисно це було зроблено чи ні? Пауза у нашій грі. Бачимо ми на наших екранах головного тренера донецької команди Сергія Вітера, який зараз пояснює, можливо, Віталію Ляльці, як слід скористатися цією перевагою. Перевагою, я так розумію, у два гравці. Тому що навмисно зарахували, тут була виконана ця шайба Валентином Сірченком. І зараз 5-3. Подвійна більшість для Донбасу. І саме Віталій Лялька, ми бачимо, що на точці для вкидання налаштований цей 9-й номер. Виграє для своєї команди він шайбу. Слідкуємо ми за розвитком атаки Донбасу. Коваленко на Ляльку. Коваленко. Повертає знов на Ляльку. Незручно тут Віталій віддав на 14-го номера. Або не дуже вдало прийняв цю шайбу Олександр Костюков. Ну, вже не дуже важливо, як там все це було, тому що те, що надиктовував головний тренер своєму форварду, схоже, що не було реалізовано, але зараз небезпечно біля воріт Дороша. І, зрештою, цей голкіпер фіксує шайбу поміж своїх щитків і не дозволяє зіграти супернику на добивання. Бачимо ми незадоволений Костюков. Ну, а в цьому епізоді знов ми бачимо, що опинився захисник на п'ятаку. Цього разу Станіслав Ординський намагався там добити шайбу у ворота. Не вдалося йому також цього зробити. І продовжується гра знов після вкидання у зоні галицьких левів. Луговий шайбу виграє, віддає на синю лінію. Потужний кидок, але повз ворота. 15 секунд подвійної більшості ще для донецької команди. Захисники зараз між собою перепасовуються. Без кидка поки що по воротах. І вже в чотирьох можна захищатися команді гостей. І бачимо ми, що вкидання виносять судді до середньої зони. Знов у площині воріт зафіксували гру з боку хокеїстів Донбасу судді. Ну, а ми з вами бачили, як тут трохи від болю Олександр Олександров корчився. Схоже, що там шайба в нього влучила. І зараз вже залишається лише півхвилини більшості для Донбасу у форматі 5-4. Подвійна більшість реалізована не була. Сергій Кузьмик зараз шайбу втрачає і знов галицьким левам вдається виконати ігровий знаряд подалі від власних воріт. Ну, дуже і дуже пристойно сьогодні дійсно виглядає команда Михайла Чеканцева. Лічені секунди залишаються зараз і все. Витримала, здавалося б, команда цю меншість, але одразу пропускає вже при грі у рівних складах і відзначається в нас гравець, який щойно ледь не зазнав пошкодження. Олександр Олександров від синьої лінії, здавалося б, не дуже потужно кинув, але таке враження, що там Антон Дорош не контролював цей епізод і просто пропустив шайбу навіть не в кут своїх воріт, а так, майже по центру. Загубив трохи
свої ворота 20-й номер Галицьких Леєх. Ну і дуже і дуже неприємно, звичайно, пропускати таку шайбу. Тим більше, коли щойно ти відстояв у форматі 3 проти 5. Розуміємо ми всі емоції голкіпера Галицьких Левів. Ну і, звичайно, ці емоції зараз передаються також і всім польовим гравцям, і також тренерській лаві. Олександров відзначається, захисник закидає цю шайбу. Перша на рахунку Денискіна. А зараз каркас воріт рятує Галицьких Левів. Бачимо ми, що шайба влучила в стійку. Продовжується атака донецької команди зараз. Ще один кидок від синьої. Шайба цього разу не влучає в площу воріт. Савченко проти Толстушко. Боротьба біля борту. Савченко розвертає цю атаку, знов віддає на захисника. Тут Григорів. Григорів на партнера, є можливість добити. Пощастило, що не встиг тут Денискін до цього епізоду. І гра в нас знов зупиняється. Ну що ж, друзі, ми з вами знов у Дружківці на льодовій арені «Альтаїр». І тут продовжується другий період поєдинку 33-го туру української хокейної ліги між Донбасом та Галицькими Левами. 2-0 попереду донецька команда. І перед самісінькою рекламною паузою у нас був подвоєний рахунок. Відзначився захисник донецької команди Олександр Олександров. І відзначали ми, що дійсно в психологічному плані, напевно, що ця шайба є дуже неприємною для гостей сьогодні, тому що ледь вони витримали цей тиск суперника у форматі 3 проти 5 і одразу ледь склади стали рівними 5 на 5, одразу ж пропустили такий необов'язковий кидок від синьої лінії, не дуже потужний. І, звичайно, такі шайби, вони накладають свій відбиток на хід гри. Отже, зараз тримається команда знову Яворівська і намагається щось напрацювати у середній зоні. Натомість отримує атаку на свої ворота. Ворона кидає з середньої дистанції, влучає в голкіпера, і Антон Дорош тут на місці. Ось такий яскравий повтор зараз від режисера цієї трансляції. Дякуємо ми за цей момент. Камера над воротами спіймала епізод, коли за такою дугою шайба ворота перелетіла. Майже як у футболі такий навіс. Ударний майданчик. Зараз ще один небезпечний гольовий епізод. І знов каркас воріт рятує команду з Новояворівська. Цього разу у нас гольова можливість була у Віталія Ляльки, який зараз продовжує накручувати захисників. Віддає на партнера за ворота. Ще одна можливість кинути. У ближню дев'ятку намагалися влучити донечани. Зараз не вдалося цього зробити. Олександр Костюков приклався так з кистей, але дуже потужно. Ну і знов йде вперед донецька команда. Знов Віталій Лялька віддає. Ух, який пас! Просто неймовірна передача. Розрізав 9-й номер зараз усю команду суперника. Ну і не пощастило, що там у вирішальній стадії не вдалося кинути так, аби переграти Дороша. Зараз ще один кидок. Дорош спочатку шайбу фіксує, ну і вже потім ненавмисно ворота трохи збиває своїм ковзаном. Сунуті ворота, гра одразу ж зупинилася. І зараз буде в нас вкидання ось на повторі цей епізод. Навіть не ковзаном, а щитком, майже коліном. Сунув власні ворота Антон Дорош. І вкидання у зоні Галицьких Левів.
Одразу ж кидок у дальню дев'ятку, знов таки неточний. Владислав Луговий на ваших екранах. Залишає він майданчик. І зараз нове поєднання. Хоча ні, залишається ця трійка. Куренчук, Кузьмик та Луговий. Поквапився трохи із зміною складу. Півтори хвилини, трохи більше, залишається до закінчення другого періоду. Періоду, в якому у нас рахунок було відкрито. І дві шайби ми з вами побачили у виконанні чинного чемпіона країни. Команда, яка поки що йде без втрат очок цим регулярним чемпіонатом. І планує сьогодні продовжити свою рекордну серію до 31 поєдинку. Знов кіт в зону. Луговий. Можна віддавати на дальню стійку. Так і є. І тут не встиг Коренчук кинути влучно, не підняв Ілля шайбу в цьому епізоді, і вона влучила у щиток голкіпера. Точніше, голкіпер зіграв щитком вдало. І зараз вже в атаці леве. Кинути по воротах не вдається. Є можливість провести контратаку доволі швидко. Ні, тут загубилися донечани при побудові цієї атаки. Ну, зараз непогано. Кидок у дальній кут. Кузьмик не влучає. Толстушко. Віддає вперед. Тут Владислав Брага втрачає шайбу. І пощастило, що зараз цей пас не прийняв Ілля Коренчук. Ось такий в нас сумбурний дещо кінець цього періоду. Тут прокидання. І на останніх секундах ми побачимо, як шайба буде розіграна у зоні галицьких левів. Іван Савченко буде боротися на цьому вкиданні. І з іншого боку ми бачимо Микиту Муртищева. Муртищева зараз попросили поступитися позицією. І донецька команда шайбу виграє. Останні секунди цього періоду. Є можливість бодай раз спробувати кинути по воротах. Є цей кидок, але блокується ця спроба. І схоже, що на цьому все. Лунає сирена, гучна сирена на льодовій арені Аль-Таїр. 2-0. Цей результат, ці дві шайби ми з вами побачили вже у цьому періоді. Бачимо ми, що посміхаються хокеїсти донецької команди. Ось така розмова продовжується, напевно, що після роздягальні також і на лаві галицької команди, новоявельської команди, галицькі леви, безумовно. Ну і бачимо ми гравця, який сьогодні претендує на шатаут. Богдан Дяченко сьогодні не пропускав. І згадували ми, що в попередньому матчі на третій період вийшов вже дублер Максим Дула. Сьогодні всі 60 хвилин, скажу, що відіграє в нас Богдан Дяченко, якщо нічого там страшного не трапиться. Ну, а це нападники, які сьогодні мали не одну можливість відзначитися, але таки не закинули свої шайби поки що. І, до речі, на цьому акцентував увагу нападник донецької команди Андрій Денискін, який вмикався в нас з льодової арени Аль-Таїр під час другої перерви. І сказав він, що дійсно дуже багато епізодів створює команда, але з реалізацією є проблеми. І не часто таке почуєш, коли гравець дійсно сказав, що очікували вони більш простого матчу, тому що дійсно леви грають другий день поспіль. І, за словами Денискіна, сподівалися вони переграти більш втомленого суперника, більш впевнено. Але бачимо ми, що сьогодні гра дуже важко дається донеччанам. І це, безумовно, заслуга команди Михайла Чеканцева, яка
виглядає дуже непогано у захисті сьогодні, на останньому рубежі. І зараз перший небезпечний момент біля воріт Антона Дороша також результативним не стає. Леви викидають шайбу подалі від власних воріт. І зараз вже приймають нову атаку донецької команди. Луговий намагався віддати передачу на Кузьмика. Цей пас не пройшов. Кузьмик отримав шайбу лише за воротами. Зараз кидок від синьої лінії і шайба опиняється у пасті Антона Дороша. Щонайменше втретє вже у цьому поєдинку кидає по воротах суперника від синьої лінії Олександр Влад. Цей захисник щойно був на ваших екранах. От сьомий номер. Ну а зараз на одиничку менший шостий номер Микита Коваленко. Вкидання виграє для своєї команди, віддає на Костюкова. І Костюков не переграв голкіпера левів, хоча дуже вбивча така в нього позиція була в цьому епізоді. Не пощастило нападнику одинецької команди, російському легіонеру. Ну а зараз Віталій Лялька. Коли шайба опиняється на гаку цього майстра, то безумовно ми очікуємо на щось неймовірне, але сьогодні Лялька намагається щось вигадати. Проте не дуже результативно в нього поки що це виходить. Коваленко віддає знов на Костюкова. Костюков на п'ятак, ну а тут жодного з гравців Донбасу не було. Про питання мотивації також згадував Андрій Денискін під час свого включення прямого з льодової арени «Альтаїр». Ще один кидок ми бачимо по воротах галицьких левів. Ну і ще один сейв голкіпера. Питання мотивації – це безумовно те, що дуже цікавить найменше мене, як постійного вболівальника української хокейної ліги, тому що дійсно команда виграє 30 поєдинків поспіль. І як тренеру вдається мотивувати своїх хокеїстів на нові і нові перемоги, це дуже цікаве питання. Безумовно, слід відзначити роботу тренерського штабу донецької команди. Сергій Вітер – один з найбільш талановитих і успішних тренерів української хокейної ліги. Якщо згадувати, коли прийшов цей головний тренер до донецької команди, це було від закінчення минулого сезону. Ну, можна перелічити на пальцях всі програні матчі, коли Донбас вже грав під керівництвом цього тренера. Ну, а в цьому сезоні взагалі в Україні не програвали донеччани. Тобто це неймовірно також показник не тільки загальнокомандний, але й тренерський. Ну, і мотивація – це дійсно така важлива річ. Віддамо ми належне тренерському штабу. Ну, наприклад, нещодавно у Сергія Вітера був день народження. Можливо, десь хокеїсти намагалися подарунок зробити своєму тренеру. За декілька днів також буде ще один святковий день, ще один день народження в генерального директора клубу. Федірельненко буде святкувати свій праздник і, як то кажуть, заздалегідь не вітають, але, можливо, сьогодні також додаткова мотивація для хокеїстів донецької команди – це зробити приємне ще одному представнику свого клуба рідного. Ну, цікаво, дійсно. Можливо, вже по закінченню сезону ми поспілкуємося з головним тренером донецької команди, і він нам більш детально розкаже про те, як вдавалося йти цим сезоном, але ще не зрозуміло, як цей сезон закінчиться, тому що регулярна першість, безумовно, розуміємо, ми вже перша сходинка, ну, нікуди майже не може подітися від донецького Донбасу. Лише математичні умовні шанси має лише друга команда, білоцерківський «Білий Барс», але якщо наступні три поєдинки, включаючи цей, Донбас виграє, то вже буде недосяжним для суперників.
Ну а що стосується стадії плей-офф, то це, безумовно, окрема річ, окрема розмова, і також будемо за нею пильно стежити на телеканалі «Експорт» та порталі «Експорт.UA». Кидок. Ще один кидок у виконанні гравця, який сьогодні вже відзначався у схожому стилі. Олександр Олександров влучив у площу воріт, але цього разу прекрасно бачив момент самого китка голкіпер Галицьких Левів. Шайбу зловив. Костюков на п'ятак. Дуже гостро було, але не вдалося кинути. Шайба опинилася у руках Богдана Дівченка. Зараз він повертає ігровий знаряд суддям. І, до речі, про суддів також ми в третьому періоді ще не згадували. Головний арбітр сьогодні Олексій Глуховський і два лайнсмени – це Андрій Кузьминський та Артем Корепанов. В атаці знову донецька команда, яка передача класна на п'ятак. І тут знов не вдається з близької відстані переграти Антона Дороша. Продовжує тиснути Донбас. Шайба влучає в Коваленка. Коваленку боляче. Він повертається зараз вже у захист. Скоріше за все, зараз попросить провести зміну. Так. Ну і в цей час у нас гра зупиняється. Чуємо ми свисток арбітра. Зміна також поєднань ланок у команди Галицьких Левів. Віталій Лялька опиняється зараз на лаві для штрафників. 2 хвилини для цього форварда. В атаці донецька команда зараз у меншості, ледь Луговому не вдалося із китком небезпечним закінчити цей рейд до воріт суперника. Продовжується щонайменше зараз атака донеччан. Нема більшості меншості, тут продовжується гра у нас у форматі 5 на 5. І небезпечна атака донецької команди. Який епізод зараз на п'ятаку знов не реалізує команда Сергія Вітера. Чергова зупинка в нас. Знов покарання від Олексія Глуховського. І зараз побачимо, хто з команди Михайла Чеканцева льодовий майданчик залишить. Валентин Сірченко, здається, що не вперше сьогодні вже. 2 хвилини для нього. У другому періоді, так, Сірченко вже був покараний 2 хвилинами. І зараз ще 2 для цього хокеїста. Ну і донецька команда в атаці. Позиційна атака непогана. Контролюють донеччани шайбу. Костіков увійшов у зону суперника. Кидок не влучає він зараз у площу. 14-й номер продовжує боротьбу у зоні суперника. Втрачає він шайбу і гра в нас вновь зупиняється. Багато свистків останнім часом. Ну що, ще одне вилучення для команди Михайла Чеканцева. Зараз непрості хвилини будуть для команди гостей. Бачимо ми, що до Сірченка приєднався і Арабов. Чи хто тут порушує у нас правила.
Невеличка пауза у грі. Певно, що налаштовується на гру у меншості зараз гості. І вкрай важко їм зараз буде не пропустити. Кузьмик виграє кидання для своєї команди. Все ж таки Олександр Порупа, 22-й номер, зараз поза грою опинився на 2 хвилини. Не побачив я цього одразу. Вибачаюся. З'являється на льоду Віталій Лялька. Свіжий, відпочивший після 2 хвилин штрафу. Ну і ух, шайба опинилася вже за спиною голкіпера галицької команди. Але пощастило, що тут на добивання не встигли донеччани. Шпак розпочинає нову атаку у більшості своєї команди з власної зони. Вхід зону суперника є. 3-5 зараз захищаються новояврівці. Повільно розкатує захист суперника донецька команда. Віталій Лялька дуже потужно у ближній кут зараз намагався влучити. Ну, не вдалося переграти Дороша в цьому епізоді. Ну, зараз на повторі дійсно бачимо ми, як ледь-ледь шайба не опинилася, не заповзла так позрадницьки для голкіпера галицьких левів у ворота, вже в порожні ворота. Ну і там захисник підстрахував. Кузьмик знов на вкиданні виграє шайбу для своєї команди. Шпак. Шпак відцінює, не став кидати, віддає на партнера. Шайба за воротом і знов Шпак. Шайбу вимагають вболівальники на льодовій арені Альтаїр. Добивання на п'ятаку. Безрезультатно поки що. Сергій Кузьмик там не розібрався в тому епізоді. Вже 4 грає команда Михайла Чеканцева. Ось така несподівана дуже спроба і неприємно тут шайба так летіла в бік воріт Богдана Дяченка. Ну і донецька команда на останні 10 секунд своєї більшості зараз увійшла в зону суперника. Є можливість кинути по воротах. Ось цей кидок, але не влучає шайба у площу воріт. І, власне, вже в нас склади рівні. 5-5 продовжується гра. Пам'ятаємо ми аналогічний епізод у попередньому періоді, коли після гри у форматі 3-5 склади стали рівними і одразу пропустили галицькі леви. Зараз такого не трапилося, хоча продовжує атакувати донецька команда. Луговий заходить за ворота. Віддає на партнера. Є можливість кинути у ближній кут і шайба опиняється в пастці. Ну, сьогодні Антон Дорош дуже непогано виглядає. Ну що ж, закінчився останній рекламний блок на сьогодні під час нашої трансляції. І далі тільки хокей, тільки поєдинок між донецьким Донбасом та новояврівською командою «Галицькі Леви». 2-0. Тримається в нас рахунок другого періоду. Поки що єдиного періоду, під час якого були закинуті шайби. Зараз 3-20 хвилинка поки що безрезультативна в нас, як і перша. Ну і в атаці новояврівська команда. Є можливість кинути по воротах, кидок є, і тут Богдан Дяченко на місці. Карен Арустамов на ваших екранах, 88-й номер команди Михайла Чеканцева. Його спроба результативною не стала. Ну і зараз вже інші хокеїсти намагалися
зачепитися за ігровий знаряд у зоні суперника. Цього їм зробити не вдалося. І небезпечна атака донеччан, яка стає результативною. Шайба опиняється у сітці воріт, і це Віталій Лялька. 3-0. Бачимо ми, як радіють трибуни, бачимо ми стриманий вираз обличчя головного тренера. Ну і тут не пощастило знов Антонові Дорошу, як і під час другої шайби. Цього разу пропустив щитками цю шайбу голкіпер Галицьких Левів. Поміж ніг спрямували йому ігровий знаряд хокеїсти Донбасу. Ну і після рикошету навіть, звичайно, ця шайба буде зарахована на Віталія Ляльку, але тут рикошет, який вплинув на цей епізод. Ну і Донбас робить, напевно, що дуже впевнений крок до загальної перемоги сьогодні. До речі, перед початком цієї зустрічі в пасиві команди Галицьких Левів, зараз після цієї атаки, Кузьмик з розвороту намагався переграти голкіпера суперників, не вдалося йому цього зробити. Толстушко розпочинає атаку своєї команди з власної зони і шайбу втрачає. Виправив свою помилку Всеволод зараз. Так от, перед початком цієї зустрічі в пасиві Галицьких Левів було 146 пропущених шайб після 29 поєдинків. Зараз ще 3 вони отримали від донецької команди. І таким чином наступна, так би мовити, буде сумно-ювілейна 150-та шайба, якщо вона відбудеться. І такі цифри ми побачимо у турнірній таблиці. Але про усі підсумки згодом. Зараз у нас гра продовжується. Остання 10-хвилинка цього періоду вже розпочалася. Вже майже 11 хвилин позаду в цьому періоді. І знов Антон Дораш опиняється із шайбою. Нагадаю, я знову ж таки, що це перший поєдинок у рамках 33-го туру Української хокейної ліги. Регулярний чемпіонат у нас не зупиняється. І цей тур вже буде добігати свого кінця завтра в рамках 2 протистоянь. Спочатку ви зможете побачити онлайн-трансляцію на сайті eXport.ua протистояння білоцерківського Білого Барсу і харківського МХК «Динамо». Цей поєдинок о 13:00. Дуже цікаво буде подивитися за тим, як зіграє між собою команда Костянтина Буценка у Білій Церкві проти команди одного з найбільш досвідчених тренерів Олександра Сеоканда. Ну і останній поєдинок у рамках цього туру, про нього трохи згодом після цієї атаки, Донбас увійшов у зону суперника, закріпився і зараз Олексій Ворона намагається віддати гостру передачу. Не вдається йому цього зробити. Ось зараз на Савченка він віддав. Савченко тут з гострого кута у порожні майже ворота не влучив. Ну і пощастило. Леви йдуть вперед. Ось таке закидання у зону суперника. І продовжую я про 33-й тур Української хокейної ліги. Завтра також о 16:00. Ух, яка шайба! Яка шайба зараз опиняється у сітці воріт Антона Дороша. Ну, це прикраса сьогоднішнього поєдинку. І, як я вже анонсував, ювілейна неприємна шайба пропущена командою Михайла Чеканцева, 150-та. Ну і зараз на повторі ми побачимо, як же потужно вдалося тут з далекої дистанції прошити просто Антона Дороша. Віталій Лялька. Дуже потужний кидок цього хокеїста. Пам'ятаємо ми його останню шайбу у попередньому матчі у ворота Броярських Вовків.
зараз ще один міні-шедевр у ротах галицьких левів. Вдруге розписався вже в цьому матчі Віталій Лялька, але пам'ятаємо ми, що попередній епізод там лаври автора закинутої шайби він трохи розділив із гравцями суперника, тому що там рикошет Тулінок на взяття воріт, ну а зараз своїми силами, дуже впевнено, дуже красиво Віталій Лялька робить рахунок 4-0. Дев'ятий номер Донецького Донбасу перебив мене під час того, як я вам анонсував ще один поєдинок цього туру. О 16.00 завтра на порталі Xport.ua Кременчук зіграє з броварськими вовками. Також пропонуємо ми вам передивитися цю гру. Черговий поєдинок, домашній поєдинок для команди Олександра Савицького на оновленій льодовій арені «Айсберг» у Кременчуці. Леви увійшли зараз у зону суперника. Намагаються, бодай, шайбу престижу сконструювати зараз. Під час цієї атаки не вдається їм цього зробити. І контрвідповідь 2 проти 1. І цей один зараз шайбу перехопив. Це був Олександр Порупа. Врятував він свою команду від дуже неприємної атаки суперника. І зараз саме Порупа за воротами розпочинає нову атаку новояворівської команди. Гра зупиняється. За підніжку зараз буде вилучення. Красномовний жест Олексія Глуховського. І в меншості в нас пограє команда господарів. Микита Новіков незадоволений зараз. Трохи відпочине. За ось таке. За ось такий прийом на ігровому майданчику. Підніжка проти суперника і 2 хвилини більшості для галицьких левів. Непогана можливість зараз скоротити відставання у рахунку, тим більше, що зараз дісталося Всеволоду Толстушко і помітили це судді, відкладене покарання за гру високопіднятою колючкою. Пограють зараз у форматі 5 проти 3. Галицьке леве. Андрій Денискін. 19 до Микити Новікова на лаві штрафників. Ну і тайм-аут. Тайм-аут зараз перерва для команди Сергія Вітера. Треба пояснити своїм хокеїстам, як грати у такій меншості. Ну, замість того, аби пояснювати своїм хокеїстам, які, безумовно, і так все знають, зараз ми бачимо, що незадоволено, так і трохи з посмішкою такою іронічною. Схоже, що головний тренер Донеччан поспілкувався з суддями, хоча ми не бачили, відверто кажучи, до кого там звертався Сергій Вітер. Ну, а Михайло Чеканцев зараз пояснює таке своїм підопічним, як скористатися цією перевагою. Перевагою в 2 хокеїсти, і це, звичайно, суттєва перевага. Зараз дуже непросто буде Богданові Дєрченко, який повертається на свої ворота. Хвилину 34, якщо бути точним. Зараз буде грати Донбас в подвійній, так би мовити, меншості. Ну а вкидання для своєї команди буде намагатися виграти капітан. Вдається йому цього досягти. Ілля Генералов на Толстушко віддав. Перший кидок під час цієї більшості по воротах Богдана Дєрченка. Голкіпер національної збірної України рятує свою команду. Ну а зараз вже захисники просто у відчайдушному стрибку блокують
спробу. Бачимо, що дуже боляче Олександрову. Тримається він за те місце, куди йому влучив суперник, але Богдан Дяченко має бути вдячним 29-му номеру своєї команди, що не дозволив він шайбі долетіти до своїх воріт. І зараз вже інше поєднання хокеїстів буде захищатися. Генералов цього разу кидання не виграє для своєї команди, інший хокеїст це робить. Знов всього товстушка на синій лінії. І подивимося, як четвертий номер розбирається в цьому епізоді. Віддає він на Генералова. Генералов шайбу зберігає. Знов на синій лінії вона. Кидок блокується. Шпак підставив ногу і не дозволив суперника кинути у площу воріт Богдана Дяченка. Нервує головний тренер галицьких Левів. І щось підглядає у своїх нотатках. Там головний тренер донецької команди Сергій Вітер. Схоже, що відчуває доволі впевнено себе. Тим більше, що його команда зараз кидання виграє і намагається шайбу викинути із власної зони. Не вдається цього зробити з першої спроби. Муртищев на партнера віддає. Тут в боротьбі зі Шпаком шайбу втрачають галицьке Леве і просто Донбас викидає її у зону суперника. Ще 20 секунд є подвійної більшості для команди гостей. Товстушко увійшов в зону. Сам не став кидати. Можна віддавати на партнера. Ні, цього разу сам кидає. І шайба залишає межі майданчика. Валентин Сірченко там був праворуч. Можна було б віддати на нього. Але Сева Товстушко один з найбільш забивних захисників української хокейної ліги. В цьому епізоді також вирішив покращити свій бомбардирський доробок, напевно, снайперський навіть доробок. Не вдалося йому в цьому епізоді переграти Богдана Дяченка. Ну і зараз Дяченкові вже трохи легше буде, простіше, тому що в чотирьох вже захищається донецька команда і за 10 секунд вже і п'ятий польовий гравець з'явиться у донечан. Ну а тим часом вдається їм навіть контратаку провести. Який епізод? Ну і тут, якщо б шайба опинилася у сітці воріт команди гостей, це був би безумовно шедевр, але Микита Новіков не переграв Дороша. І вже у форматі 5-5 у нас гра продовжується. 3,5 хвилини залишається до закінчення цього періоду. Ну і схоже, що Донбас вже перемоги не віддасть в цьому протистоянні, а це означає, що 31-ша поспіль перемога буде для команди Сергія Вітера. І рекорд України ще і ще поновлюється. Можливо, з іншим рахунком, що ми планували закінчити цю зустріч господарі. Не вдалося їм реалізувати свою атаку. Ну а зараз вже Леви потурбували Богдана Дяченка також безрезультатно. І гра зупиняється. Невеличка пауза. Є в нас можливість зараз зазирнути до календаря Української хокейної ліги. І подивимось, які суперники надалі очікують на галицьких Левів та на хокейний клуб Донбас. Після цієї гри донецька команда свій наступний поєдинок проведе 30 січня. Зіграє у Харкові проти місцевого МХК «Динамо» о 19:30. Цей поєдинок буде у прямому ефірі на телеканалі «Експорт». Ну а галицькі Леви свій наступний поєдинок проведуть на домашній арені у Новояворівську, будуть грати із віце-чемпіоном
УХЛ з хокейним клубом Кременчук 31 січня о 19:00. Ну, бачимо ми, що пошкодження, схоже, в Микити Коваленка, розбита в нього губа. Поїхав на зміну цей нападник. І зараз трохи незвичне поєднання хокеїстів на льоду з боку Донецького Донбасу. Розпочинають вони атаку. Віталій Лялька. Ух, як небезпечно. У дальну дев'ятку намагався влучити. Там сейф від голкіпера Галицьких Левів. Останні дві хвилини розпочинаються в нашому поєдинку. І дві хвилини відділяють Богдана Дьяченка від чергового сейву в українській хокейній лізі. Іноді буває таке, що донецька команда проводить сухий поєдинок, але один чи півтора періоди грає Максим Дува. Сьогодні всі 60 хвилин Богдан Дьяченко захищає ворота своєї команди і робить це впевнено. Півтори хвилини, якщо ще вдасться йому за допомогою захисників протриматися і протримати свої ворота на замку, то такий приємний бонус він отримає у вигляді сухого поєдинку. Ну і поки що все складається добре для цього голкіпера, тому що його команда в атаці. Найкращий захист – це атака, як ми знаємо. І зараз накидання ось таке на п'ятак. Тут в боротьбі Антон Дорош перший на шайбі. І на останніх секундах ми вже побачимо вкидання у зоні Галицьких Левів. Виграють шайбу донеччани. Микита Новіков віддає на інший борт. Тут свищив, шайбу втратив. І Олександр Порупа її викидає вперед. Дограють вже відверто хокеїсти, як однієї, так і іншої команди. Все зрозуміло. Зараз ми почуємо з вами традиційний обратний зворотній, перепрошую, відлік на трибунах. Ну і зараз буде жвава така емоція на трибунах. Це перемога Донецького Донбасу, домашня перемога. Радіють вболівальники, радіють хокеїсти. Цей поєдинок завершено. Також вітають один одного головні тренери донецької команди. 4-0. Така перемога, такий старт 33-го туру української хокейної ліги. Донбас перемагає Галицьких Левів. Шатаут Богдана Дьяченка, з чим ми вітаємо голкіпера національної збірної України. Вітаємо всіх вболівальників, які сьогодні зібралися на льодовій арені «Альтаїр». Ну і от бачимо ми традиційне рукостискання головних тренерів команд. Михайло Чеканцев віддячив своїм суперникам, які сьогодні, звичайно, що виявилися більш сильною командою.